На жаль, не всі учасники колективу «Орлянко» можуть вміститися взагалі в нашій студії, але ми маємо честь представляти, приймати сьогодні в нашій студії таких гостей: Ганна Трайно та Владислав Заліван, керівники та хореографи ансамблю «Орлянко», а також вихованці. Можна показати наших гостей. Доброго ранку, вихованці. Доброго ранку. Михайло Шелест та Софія Саляк. Доброго ранку і вам. Отже, дякуємо за те, що завітали до нас. Ми вже переговорили до початку інтерв'ю дуже багато про що, але все ж таки, перше враження, да, ось подивилися зараз виступ, великий масштабний концерт, дуже багато людей. Як ви виставляєте, от що дає вам сили все це організувати, виставити, і в кінці кінців, скільки сідого волосся з'являється на голові після таких концертів? Воно взагалі зникає. Це насамперед дуже велика праця. І для того, щоб побачити отаку картинку вже фінальну, для цього треба працювати. Діти займаються 4 рази на тиждень, маленькі 3 рази на тиждень. І це і дітям велика подяка, і батькам, що там сніг, дощ, вони все рівно їдуть, кидають всі свої справи. Ми навіть там на свята займаємось, комусь свято, комусь це праця велика. І тому мене мама завжди дивується, каже, як вони знають, в яку дірку треба йти, ці всі діти. Вони... це все репетиції, це все. Це велика праця. Такі от зранку і до ночі. Я знаю, що колектив народний – це не просто так. Звання отримати народного колектива – це дуже велика праця, надзвичайна. Якщо це хореографічний колектив, то він повинен показати дуже багато прикладів танців, можливо, різних народів. Чи у вас репертуар українських народних танців, чи, можливо, ще якісь танцюєте? Як у вас відбувається? В ансамблі «Орлянко» багато різноманітних танців, не лише українські. У нас є грузинський танець, іспанський танець, циганський, тарантелла, італійський танець. Тобто у нас африканський танець є, Китай, Америка, світа, величезний танок, 7 хвилин взагалі йде. І одночасно близько 100 учасників на сцені. Близько 100 учасників. Так. Просто неймовірне дійство, так? І це ж треба десь вмістити дітей, щоб вони тренувалися, знали. От як ви сказали вже правильно, пані Ганно, що треба знати, щоб діти, куди вони йдуть, хто за ким. Це досягається дуже великою працею. Скільки часу ви витрачаєте на приготування одного танцю? От ви його почали і завершили вже, виступили. У нас є така традиція, в кінці року ми проводимо свій звітній концерт у рамках нашого фестивалю. Майже рік ми готуємось до цього. Це великий захід, і всі діти працюють рік, і вже такий результат, це вже наш концерт із запрошенням батьків, звичайно. Де вони побачать дітям питання? Так, ми, до речі, побачили такі складні елементи, які виконувалися от в танці гопак, саме в танці гопак. І нам сказав твій керівник Міша, що ти вмієш дуже вправно робити такі от рухи, так? У тебе розтягнені ноги. Нагадай, як воно називається? Розніжка. Розніжка – це такий шпагат у повітрі. Дуже цікавий елемент, коли козаки підстрибували і руками треба було доторкнутися до ніг, так? Така от, це треба зробити шпагат в повітрі, отак от, можна сказати. Міша, як тобі це вдалося і скільки ти витримуєш висіти в повітрі? Скільки в тебе секунд на це все йде? Треба ж музику потрапити. Треба дуже швидко це вправно зробити. Треба зависати у повітрі десь на секунди, я вважаю, дві. Тобто я дуже часто тренувався, я хотів робити цей трюк, і я роблю зараз його. Софія, в тебе є трюк якийсь, який ти вмієш робити вправно? Краще за все. Багато. Ну, які це? Один. Ну. Дівчат взагалі це оберти. Оберти, це обертаси. Так, обертаси. Треба так, щоб голова потім не закрутилася. Потрібно тримати точку в одному місці, дивитися на щось одне. А ось ваш керівник розказав, що багато дуже танців. Які ваші улюблені танці? Моя улюблена – це Петриківка. Петриківка. Так, я вважаю,
Наскільки цікаво, назва Петриківка, та це ж наш вже Дніпропетровської області танець, який ви поставили спеціально, виходячи із традиції петриківського розпису, я так розумію. Що ви вклали туди, в цей танець? Ну дивіться, танець Петриківка, взагалі ми трошечки так от під... Підстроїлися, скажімо так, коли наш Петриківський розпис здобув визнання ЮНЕСКО. ЮНЕСКО, так. Ми під, це, під цей захід створили такий танок, для того, щоб підкреслити брендовість цього тепер це розпису. Візитівка ваша, так, чи так, ні? Так, наша візитівка і візитівка області, регіону нашого взагалі-то. А щодо конкретно Петриківки, ми використовуємо елементи малюнків на наших костюмах, на наших елементах, які використовуються реквізит. В танці, реквізит. Тобто вони можуть закрутитися, наприклад, цибулечку, так? Або там в якусь квіточку. Є, є, в тарілочку вони збираються, квіточки, таки, тарілочки, тарілочки. З півнями, все як погоджено. І півень – це як реквізит у вас? Півні живі, півні, живі півні, так, а хвости вже як реквізит. Так, чого собі? Ви за кордоном, да, виступали? Так, неодноразово. Який танець найкраще сприймається? Є у нас такий ігровий танець з ухватами. Ухвати, там ціла історія розповідається, як хлопці у дівчат хочуть забрати кашу, а вони не дають, і вони різними способами, там, хитрощами. І цей танок ну, завжди на біс визиває бурю аплодисментів, і так сприймається, і глядач дуже реагує і сміхом, і в кінці там кидається казан в зал поролоновий, і завжди це влякаються. Але такі побутові теми, от Анна сказала вірно, вони об'єднують завжди. Чоловік і жінка, хто більше працюватиме, а хто їстиме, всі це розуміють без будь-яких. Це ж танець артистичний, це треба навчити дітей бути не просто виконавцями, не просто технічними виконавцями, а ще й бути акторами. Ви щось їм спеціально даєте такого, щоб дівчатка були такими жіночними, щоб чоловіки мужніми там мали той, тримали той казан і так далі, так? Звичайно, і цьому надається найбільше уваги, тому що, ну, коли виходить, ну, дерево, танцюючи, нікому не цікаво. Хочеться емоцій, хочеться якоїсь там задумки прочитати. Ну, я кажу завжди дітям, от виходить там народна артистка і час співає монотонним голосом. Хто це витримає? Ніхто. Глядач стане і піде. Тому ви повинні донести глядачеві, ну, якусь історію, якісь почуття. Ну, часто згадували у нашій бесіді поза ефіром, да, про те, що хлопчиків дуже не вистачає у наборі в колектив. Да, взагалі. Ну, це така проблема, яка тягнеться роками. Да. Якщо танці, то хлопців завжди менше, ніж дівчат. От як ви виходите з цього стану? Якісь плюшки є для того, щоб заманювати хлопців? Була така ситуація, у нас є хлопчик, вже він в старшій групі. І бабуся колись зізналась, каже, знаєте чому? Він не хотів ходити зовсім, але ми видавали там зірочки такі, вирізали зірочки, і він за ці зірочки продався. Зараз дітям наклички, але зараз хочу цукерочки звернутися до, мабуть, навіть не до батьків, а до бабусів. Тому що батьки зараз дуже зайняті з ранку до ночі, працюють, тому це лягає на бабусів. Дідусів. Тому хочу звернутися, будь ласочка, приводьте хлопців, звертаємося. Тому що, ну, не знаю, вважається, що це зараз не модно, може, народним танцем займатися. Багато хто йде в сучасний танок, але народний танець – це, ну, наша історія, наша культура, наша традиція. Без минулого нема майбутнього. І діти тут не тільки вчаться танцювати, вони, по-перше, вчаться дружити. Вони тут заводять друзів, вони вже свята разом. Разом їздять в поїздки, на моря. І потім дружать, і вже коли виростають, і кумаються, і, ну, це назавжди. Я ще додам, з вашого дозволу, що справді це не просто колектив, не просто народні традиції, ще і дитина фізично розвивається.
називається. А ми у Владислава запитаємо. Так, можна? Можна, які так, переваги для хлопців? Щоб хлопці ходили на танці. Для хлопців? Спинка рівненька буде обов'язково. Так, коли так, він танцював. Так. Так, по-перше, так, звичайно, ні. Це спина, осанка, це дуже важливо. Ми завжди хлопцям розказуємо, якщо широка грудна клітина, то це ми можемо більше повітря вдихнути, і це завжди приваблює дівчат. Це перша перевага. Друге, от трюки, техніка, те, що ми про Михайла тільки що казали, це теж приваблює хлопців. У нас, коли ми починаємо навчання, то дівчат, клас дівчат і клас хлопців займаються окремо, і дівчата трошки йдуть там своїми розтяжечками, більше таке танцювальне, а хлопці теж, така в них фізуха, але на техніку. І буває трошки таке, що хлопці відстають в танцювальному плані від дівчат, як якийсь там певний час, бо ми більше приділяємо техніці, тому що ж утримати хлопців. Вони коли стрибки, оберти, там якісь колесо, сальто, рандати, ми намагаємося так їх втримати, і вони, а потім вони вже прикипають, потім вже познайомилися з дівчатками, вже потім і такі вже інтереси якісь там з'являються. Да, симпатії виникають. Тому так, якийсь процент певний все-таки залишається. Таке собі мікрожиття, да, от в колективі. 50 років буде наступного року, да? Вже багато всього пройдено, да? З чого починалося, як все розвивалося? Ви історію, ну, знаєте ж, звичайно, да? Як все було. Ви сказали, що започаткував взагалі цей ансамбль іспанець, да? Іспанець Андрес Родрігес Вара в 69-му році започаткував, заснував цей колектив. І теж в репертуарі були народні танці, але вже 30 років займає посаду наш художній керівник Олександр Вітольдович Соколовський, заслужений працівник культури. І все це, що ви бачили по телевізору, це майже все це його твори. Ідеї, дітище. Ну, буде така, ви плануєте, да, концерт, звичайно, до ювілею. Що вже буде, щось вже плануєте чи ще рано думаєте? Ні, вже працюємо над цим. І є у нас така гарна традиція на наших ювілейних концертах. Збираються, як ми називаємо їх, старічки. Всі ті, хто танцював, вихованці, всі, хто да, пенсіонери, хто вже роз'їхався по світу, вони намагаються, вони знають, що в травні є така дата, вони злітаються. І вже так, ну, знаєте, смішно виглядає, коли такі вже дядьки з пузами виходять, у них там вже ремені не сходяться десь там, вже шаровари вже в обтяжку, я кажу. Але вони все рівно злітаються в це своє гніздечко, і, мабуть, їм цього не вистачає в житті вже. Угу. На жаль, хвилинка в нас залишається. Наостанок, що ми хочемо? Щоб ви звернулися, да, до своїх вихованців, підтримали їх, можливо. Чи є у вас таке, от завжди, да, ми говорили трошки про те, що коли йде постановка, то в основному, як, дуже суворо, да, викладач ставиться до своїх вихованців, для того, щоб і рівненько все було, і картина взагалі склалася. Да. Але чи є такі слова підтримки, які не ругають, а навпаки, додають малим сили, наснаги, да, додають. Звичайно, малим. Треба, щоб у керівників це було, я думаю, що які є. Вони? Так. Ну, по-перше, у нас батіг і кнути пряник – це завжди. Угу. Тому що коли завжди там, весь час критикуєш дитину, в неї якісь комплекси, обов'язково треба десь і щось підкреслити таке гарне, добре в цій дитині. Угу. І є в нас така традиція перед концертом. Ми всі збираємось, складаємо руки, робимо таке… Все, і це надає якісь там сили, якесь там натхнення є. Отже, Ганна Трайно, Владислав Заліван, керівники та хореографи ансамблю, і знову ж таки вихованці Михайло Шелест та Софія Саляк, учасники колективу «Орлятко». Сьогодні у нас були в гостях, дякуємо вам за це. А в нас ще залишається теж виступ «Орлятка», і це танець «Стомп».
Бай! Військова гра! Козацтво розважав!